Не час проходити між крапельками. На Київщині громада за 3 місяці розпрощалася із церквою ворога і виселила зі свого храму батюшку з УПЦ Московського патріархату. Кажуть, приєднатися до Православної церкви України хотіли давно, а повномасштабна війна прискорила цей процес. А от у сусідній громаді їм можуть лише позаздрити. Попри рішення стати частиною єдиної помісної церкви, зайти до храму не можуть, бо місцевий священник зареєстрував церкву як свій будинок. Репортаж Ганни Рибалки. Подалі від російської церкви громада села на Київщині розпрощалася з московським патріархатом назавжди. На дверях церкви змінили табличку, а саму службу в храмі вже служить новий настоятель. Староста релігійної громади пан Сергій відчиняє двері храму. Ключі від нього вже кілька тижнів у вірян, які вирішили перейти від УПЦ МП до ПЦУ. Тутешній священник був проти. І коли ми вирішили змінити в зв'язку з ситуацією в державі, підпорядкування, було йому запропоновано отцю Віталію, що давай переходь до української церкви, тому що російська це є не наша церква. Він категорично відмовився. Замість нього у храмі освоюється новий священник. Я тут перший раз приїхав на тому тижні, коли мені запропонували стати священником. 20-річний отець Павло – переселенець з окупованого Криму. Ми з матушкою приїхали з міста Євпаторія 2 роки тому і дуже щасливі цьому. Кожен день молимось за наших захисників. На окупованій батьківщині отця з ПЦУ не злюбили. Це така ненависть у людей, як вони кажуть, розкольники, це сатанисти таке чув. Ольга теж мешкає у Віті Поштовій. Вона активно боролася за приєднання церкви до ПЦУ. Активної фази вторгнення це питання просто стало питання безпеки. У липні люди зібралися на збори. Проти московської церкви в селі висловилися всі. Рішення про законну перереєстрацію релігійної громади отримали наприкінці вересня. Та згортати хоругви і йти з храму отець від УПЦ МП не збирався. Я наполягаю, щоб ця печатка була знята. Не молися Кирилу. Я Кирилу не молюся. Не молися. Якщо ви любите Україну, любите тих дітей анголів, які вже там, на небі. Будь ласка. Ми за них молимося. Так. Да. Перейдіть, будь ласка, по добрій волі. Нам не треба переходити. Тільки не до рашистів, фашистів. До любові. Я знаю. Московського патріархату ваші мерседеси. Маючи на руках рішення про перехід до ПЦУ, люди опечатали вхід до церкви. У відповідь московський патріархат покликав тітушок. Ну, тітушки, от вони перед саме одною машиною приїхали, і от тут вони стояли. Після інвентаризації майна під пильним наглядом поліції батюшка з ворожої церкви виїхав із храму. Храм, церква, вона знаходиться в комунальній власності релігійної громади. І земельна ділянка безпосередньо, вона також знаходиться в комунальній власності. А от сусідній громаді пощастило менше. Максим показує нам місцеву церкву. Насправді, по генплану, це релігійна споруда номер 1. Але за документами, це будинок місцевого батюшки. Документи про приватизацію видала сільська рада. Це церква зареєстрована як приватний будинок. Земля належить тещі, а будинок належить жінці. Жителі Юрівки переконують, насправді священник тут не живе. Хоча на подвір'ї його таки застаємо. Я не дозволяю вам зараз себе знімати. От давайте ми з вами домовимося про зустріч і будемо тоді спілкуватися. Дякую. Люди вважають, церква за документами стала звичайним будинком, бо власник не хоче віддавати храм громаді. Священник подав на селян до суду. Віряни ж вирішили, ходити до російської церкви більше не хочуть і шукають гроші на адвокатів. Ганна Рибалка, Юрій Усік, 5 канал.